Небажане об'єднання. Спортивна спільнота «Черкас» повстала проти намірів влади приєднати палац спорту «Будівельник» до центрального стадіону. У свій супротив очільники місцевих клубів і федерацій, тренери, спортсмени та уболівальники висловили під час круглого столу. Про можливе об'єднання директорка «Будівельника» Світлана Бондар дізналася випадково. За її словами, таку ініціативу профільного департаменту мерії вже підтримав міський голова Анатолій Бондаренко. Усупереч усім аргументам проти. Таке об'єднання, кажуть учасники круглого столу, лише палац спорту усіх спортивних регалій, можливостей приймати низку міжнародних першостей і знищить статус олімпійської бази для тренувань. За словами директорки будівельника, це комунальне підприємство може стати розмінною монетою у політичній боротьбі в місті. На думку ж директора баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Володимира Гриценка, таке об'єднання може ще й лишити Черкаси без єдиної професійної команди. Її меценат, голова Федерації баскетболу України Михайло Бродський, є опонентом міського голови Черкас Анатолія Бондаренка. І саме через це підозрюють учасники круглого столу і вся ця колотнеча з реорганізацією будівельника. Об'єднання будівельника з центральним стадіоном у міській владі пояснили розширенням діяльності муніципального спортивного клубу «Дніпро», у зв'язку з чим, на думку владців, виникла необхідність створення відповідних умов для проведення тренувальних занять і матчів. Хоча сам муніципальний клуб про такі потреби не просив. Проєкт рішення має бути винесений на голосування на найближчому сесійному засіданні. Як будівельник є розмінною монетою в цій політичній боротьбі, в тому, що хтось там комусь мститься. Знаходився час для всіх. Час для тренувань і час для змагань. Так, було дуже важко, щоб всі були на рівних умовах. Завдяки тому, що колектив був успішним і є успішним, підприємство отримало центр підготовки олімпійських видів спорту. Об'єднання абсолютно старнірує цей статус, цей статус. Старнірується абсолютно. І 22 заходи, які були проведені тільки за 3 роки, завдяки цьому статусу, вони в майбутньому проводитися не будуть. А це надходження. Це надходження до міста, надходження до палацу спорту. Місто Рівне наступного року буде мати новий крутий палац спорту. Отримало десь біля 150 мільйонів гривень. Черкаси запросто, не буду зараз наговорювати багато, ми могли отримати не менше на будівництво подібного палацу спорту. Але міська влада проявила там, я не знаю, як це назвати, неефективність, байдужість. Палац спорту «Будівельник» від палацу спорту в Кракові, який приймав чемпіонат світу зі стрільби з лука, відрізняють тільки розміри. Ото й більше в 5 разів. Звичайно, більше може все інше, абсолютно на тому самому рівні. Палац спорту «Будівельник» – це не тільки споруда із скла там, і бетону, це такий живий організм, і в нього є душа. А душа – це провідники палацу спорту.